із тих 13 кандидатів, які подані, ну, нарахували десь 10-11 по різним підрахункам людей, афільованих з президентом, які через різні фракції за якийсь обмін попроводили. І насправді президент очікує отримати тотальну більшість в Центральній виборчій комісії. І навіть вже намічений голова комісії, хоча він обирається новим складом комісії, але вже намічена людина, вже проведена ця кандидатура через іншу фракцію. Розумієте, ну, низько і шкода, що все як завжди. І тому постає питання, а яку кандидатуру взагалі викинуть із голосування? От 13 вакансій, 14 подали. Я не знаю, чесно кажучи, чим завершиться, але думаю, що такі батьківщина і не потрапить в цю Центральну виборчу комісію одна кандидатура, тому що спочатку не подавали нашого представника, а потім довнесли під тиском міжнародної спільноти. Ну, не суть важлива навіть, буде там член батьківщини чи ні. Якщо там дві третини комісії буде афільовано, ну, тобто практично залежно від президента, то ця комісія буде виконувати вказівки. І у мене просто виникає одне питання. Навіщо? Навіщо президенту треба туди посадити основну масу своїх людей? Відповідь лише одна – впливати. Тому що більше пояснень немає. А впливати – це означає виходити за межі закону.